і довго-довго милуватимуся ним. Зірвавши пучок трави, Софія кинула його на воду. Травинки попливли за течією. І знову в уяві повстав образ Якова. Ось він, побитий дезертирами, непритомний, лежить в її кімнаті, розкидавши на подушках мляві, майже змертвілі руки. Вона перев'язує його рани. І хочеться, щоб він розплющив очі, побачив її, зрозумів і оцінив її великодушність. Але з'явилася Македониха, забрала Якова додому. Я пила за його смерть. Але ж це було в перевізлості. Вірю я, знаю, рано чи пізно, а ти, Якове, будеш моїм чоловіком. Я цього хочу, і так повинно бути. З Македонового двору на вулицю вийшов Яків. А за ним Артем Черкашин і старий Македон, у якого на голові, як і в Якова, біліла марлова пов'язка. Вони спинились, очевидно, на когось чекаючи. І дійсно через хвилину з'явилася біля хвіртки дівчина. Але хто ж вона? Придивилась, і в очах у Софії потемніло. Жива. Стало моторошно. Наче не Терешко, а вона, Софія, вчинила той злочин, задушивши Ніну Черкашину. Але що ж трапилось? Яким чином вона воскресла з мертвих? Невже Терешко обдурив мене? Ах, мерзотник, негідник! Якась підсвідома сила примушувала вдову лишатися на місці. Ось із хати вийшла Македониха, а з нею ще одна жінка. Софія спочатку її не впізнала, але бачила добре, як Ніна Черкашина, взявши під руки жінок, повела їх уздовж вулиці. Дома повно роботи, а вона, бач, з ними шляється. Комуністів проводжає. Софія здригнулася від несподіванки. Обернувшись, побачила Трохима. Худий, наїжачений, мов собака, від безсилої злоби, що душила його, він дивився на той бік річки. «А вдарити не смій, до Македона піде скаржитись». Терплю. Бач, як її під руки ведуть, мов бариню. Хіба то Олімпіада? Спитала Софія і навіщось схопила брата за лікоть. Трохим Іванович відчув, як тремтіла її рука. Чи ти, Софочко, не хвора? Сидиш біля води, і тут можна гарячку схопити. Не те, адже він її душив. Мимоволі вирвалися непотрібні слова, і Софія, метнувши очима на брата, отямилась. «Про що це ти, Софочко, говориш?» «Я? Про що я говорю?» «Сідай». Брат сів. Удвох вони стежили, як поволі до мосту наближалися ненависні їм люди. Спереду йшли Македони з Артемом, а слідом за ними жінки. «Ти гадаєш, Олімпіада вперше з ними?» Як тільки дізналася, що Якова побили дезертири, Боже мій, так переживала. Нічим не можна було її стримати. Пішла з дому, цілий день просиділа в їхній хаті, додому повернулася пізно, а відчиняти двері їй треба. І хоч нічого мені не сказала, але я вже по очах бачив, як і швидко одужує. Тепер ось вона проводжає їх. «Щоб ти до смерті йшла отак!» Вилився Трохим Іванович і замовк. Мовчала і Софія. «А комісар оцей, розумний біс, чого накоїли дезертири, а ніякого їм покарання. Чув я, начебто Яків хотів розправитися з бунтівниками, а комісар не дозволив. Воно треба визнати правильно діють, бо хто знає, може б, нове повстання спалахнуло. А це, як я розумію, не входить в їхні плани. Їм зараз воїни потрібні, а може
інші якісь міркування були, хіба їх зрозумієш? Ти, совочко, чула про союзників? Софія нічого не відповіла. І лише тоді, коли зник Яків за мостом, вона несподівано запитала. «Ти не бачив Терешка? Побачиш, скажи, хай вночі зайде до мене». Трохим Іванович хитрувато примружив очі. «Я, мовляв, розумію тебе, Софочко, мене ти не обдуриш». Але вголос їй сказав, «Чув, я, Терешко, в лісі переховується. А для чого він тобі потрібний? Може, якесь доручення? Може, я зможу?» Сказала Терешко потрібний. «Обов'язково розшукай. Червінця дам». «Червінця? Розшукаю. Для тебе, Софочко, я на все згодний. Ти знаєш моє ставлення, мої щирі почуття, моє...» Він ще хотів щось сказати, але Софія підвелася і швидко пішла геть. Трохим Іванович дивився їй услід, намагаючись розгадати її таємницю. «Зараз вона в поганому настрої. Зайду до неї пізніше». На заході виростала сиза хмара, нагадуючи величезного птаха з розгорнутими крилами, вона підіймалася назустріч весняному сонцю. Трохим Іванович, дивлячись на ту хмару, сказав, «Буде гроза!» Знявся вітер, зарябіла вода, немов би чиїсь невидимі руки вкривали густими сітями поверхню річки, метались, шуміли під вітром старі верби, гнулись надбережні лози, шепотіли про щось своє сумне й журливе торішні очерети. А хмара-птах, все ширше розправляючи крила, летіла до сонця. Харків і Білгород уже були захоплені білогвардійцями. Евакуювалися родини більшовиків. Софія Ізарова з неприхованою радістю спостерігали, як підводи, навантажені домашніми пожитками, залишали слободу. Тільки столяр Македон, проводжаючи інших, лишався, як завжди, спокійним і, здавалося, нікуди не збирався виїжджати. А через кілька днів червоногвардійські частини під натиском переважаючих сил добре озброєної армії Денікіна примушені були перейти на нові рубежі. Лук'ян безсалий, сховавшись у густому вишняку, підстрілював відступаючих червоногвардійців. А ввечері Софія Ізарова на честь визволителів влаштувала бал. Зібралося багато офіцерів, серед яких був і давній її знайомий, полковник Бабенко. Софія сьогодні сп'яніла, як ніколи. Разом з гостями вона пила за єдину неділиму Росію, слухала полковника, що розповідав про героїчні подвиги армії, про виграні битви. Він був певний, як загалом і всі офіцери, що Москва скоро буде в їхніх руках, що більшовики вони знищать до ноги, відновлять монархію, і на троні замість царя сидітиме верховний головнокомандуючий генерал Денікін. Ввечері прийшов Трохим. Не наважуючись зайти до гостей, він попросив служницю, щоб та викликала до нього Софію. «Пробач, Софочко, що турбую тебе дрібницями, але хочу попередити. Ти молода, характер у тебе гарячий. Не здумай нікому мститися. Час такий. Сьогодні вони тут, визволителі наші, а завтра можуть повернутися ради». «Все? Немаленька. Сама знаю, що мені робити». І вона, хмільна, залишивши брата у приймальні, пішла до гостей. Другого дня до столяра Македона нагрянули солдати. Хазяїна вдома не було. Роблячи обшук, вони тут же заходилися грабувати, як свого часу грабували німці та гайдамаки. У полудень обхідними стежками Варвара попрямувала до чорної смуги лісу. Ніхто не знав, куди і чого пішла македониха. У Софійному домі гуляли, веселилися бажані гості. Старому другові полковнику Бабенкові розповідала хазяйка про все, що пережила вона за ці роки. «Все у мене забрали. Землю, ліс, млини.
на луках хазяйнують. А я дивлюсь, і серце моє щемить. Повернемо, голубчику мій, Софію Іванівну. Повернемо. Наша армія – спасіння багатостраждальної Росії. Софія цокнулась кришталевим бокалом грайливого шампанського і, дивлячись співбесідникові у вічі, хитрувато запитала. «Пане полковнику, скажіть мені щиро і одверто, як другові, ваша Денікінська отримається довго?» «Слово офіцера!» Розмова урвалась, бо хазяйку оточили гості. «Софія Іванівна, пісню! Просимо, просимо!» почулося з усіх боків. «Ваш чарівний голос! Ну що ви чарівний, це занадто!» Гості ще з більшим запалом почали вмовляти, підтримав їх і полковник. «Голубчику мій, Софія Іванівна, я теж прошу українську!» «Що з вами робити?» Погодилася нарешті багачка. «Доведеться, мабуть, уважити». І підійшла до роялю, де вже сидів, жадібно оглядаючи її прапорщик Давиденко. Софія помітила той погляд, зрозуміла хтиве бажання офіцера, лукаво усміхнулася і поклала білі оголені руки на чорний блискучий рояль. Густе, красивого тембру контральто сповнило зал. «Не питай, чого в мене заплакані очі, чого часто тікаю я в гай і блукаю, я там до півночі, не питай, не питай, не питай. Не питай, чого в'яну і сохну, як квітка, бо так щиро кохаю тебе. Ти покинув мене, сиротину, на посміх, поговір для людей». Полковник розчулився до сліз. «Мелодія! А ви тільки послухайте, панове, яка мелодія!» вимовив він, прикладаючись до вокала. Ще не стихли останні звуки романсу, як з надвору увірвалося тривожне калатання дзвону. Гості метнулися до вікон і побачили в кількох місцях Слободи багряні марева пожеж. Та в цю хвилину до залу увійшов Лук'ян, голосно заявивши: «Не хвилюйтеся, панове, горять хати комітетчиків, вальс!» І закружляли пара за парою. А Софія, сівши за круглий столик, продовжувала скаржитись полковнику. «До кожного двору везуть дубки з мого лісу. Хто дав дозвіл? Кузьма Сукачов. Я колись його дружину своєї майстерні вигнала, так він, очевидно, за неї почав мені мститися. Де тільки можна? Ну, я скажу, мститися він не вмів. А ось я придумала штучку. Хай тільки звечоріє». У Софії блищали очі. Полковник цілував її руки, говорив компліменти: «Голубонько моя Софія Іванівна, ви стали ще красивішою, ще привабливішою, аніж колись, слово честі. Вип'ємо, так би мовити, за красу нашої господині!» Запропонував черговий тост офіцерик, що його, як здалося Софії, вона вже десь бачила раніше. «За наше, так би мовити, знайомство і майбутню дружбу!» Софія зухвало насмішкувато дивилася на його мордочку з гострим пташиним носом, маленькими рухливими очицями, увігнутим лобом. Він перший встигав налити в бокал вина для хазяйки, перший підносив до полковницької люльки запаленого сірника. З неприхованим презирством ставився до нього прапорщик Давиденко. Мовчазний, стрункий він стежив за Софією. І вона, добре розуміючи його жадібні погляди, вирішила, що ночуватиме у неї сьогодні саме цей прапорщик. Пили багато. А коли на дворі стемніло, Софія звернулася до полковника. «Мені потрібні солдати». «Голубчику мій, Софія Іванівна, вам ні в чому не можу відмовити. Солдати будуть». І він із задоволенням припав поцілунком до її руки. А через півгодини п'яна ватага офіцерні, залишивши на столі недопите вино і горілку, вийшла на вулицю.
там же протряхала жіноча сорочка. Сюди підійшли денікінські солдати, викликані Софією, і коли вона побачила їх, рішуче попрямувала до хвіртки. «Софочко! Софо!» Почула знайомий голос, що примусив її здригнутись. Трохим, який увесь час стежив за кожним її кроком, зважився в останню хвилину спинити сестру від страшного вчинку. Але своєю появою він зараз викликав у неї надзвичайне роздратування і злість. «Що тобі потрібно? Що ти блукаєш за мною, мов Каїн? Хочеш, щоб я посадила тебе під арешт?» «Софочко, я застерігаю тебе. Справа твоя, звичайно. Але ти подумай, коли б не довелося потім відповідати». Його висока жалюгідна постать видалася прапорщику Давиденку чимсь підозрілою, і він скомандував взяти його. «Дозвольте, як це взяти, дозвольте!» Забелькотів, благально позираючи на сестру. «Я брат її, я рідний брат нашої Софочки. Скажи їм, Софочко, скажи, адже вони, мабуть, мені не вірять». «Іди звідси геть, додому йди! Чого вештаєшся на вулицях? І вони знають, що оголошено стан облоги. Піду, я зараз піду». І висока худа постать швидко зникла в темряві. Але Трохим Іванович додому не пішов. Сховавшись у сусідній садибі за кущем буску, він звідти стежив за всім, що відбувалося. Ось із хати вийшла перелякана Марина Сукачова, але Софія штовхнула її назад у сіни, і молодиця, упавши, звалила порожнє відро. У хаті заплакали діти. Софія на залізні кільця дверей повісила заздалегідь приготований замочок. Потім, не поспішаючи, вийняла коробку з сірників, під солом'яною стріхою блиснув вогник, а через хвилину в хаті почулися очайдушні крики дітей. Клубочився дим, все більшим ставало полум'я, з сусідніх дворів вибігали люди, церковний сторож Успенської церкви першим ударив на сполох, а потім за ним уже озвалися таким же дзвоном і інші сторожі. Тривожні звуки полетіли над слободою, підіймаючи людей. З відрами, сокирами, лопатами вони поспішали до місця пожежі. Їх намагалися спинити патрулі, але слободяни, освітлені зловісним маревом, бігли до тихої вулички, де потрібна була їхня допомога. В нічній темряві лунали різкі попереджувальні крики пожежних їздових. «Бережись, гей, бережи!» Блідий стояв у кущах бакалійник. Йому кортіло підійти до Софії, сказати, щоб вона зникла кудись, щоб її не бачили люди, не дізналися про її страшну помсту. Але він не наважувався цього зробити, боячись остаточно розгнівити сестру. Сама ж Софія з нахабною сміливістю стояла в усіх перед очима, нестримна і люта в своєму гніві. Такої ще ніколи не бачив її Трохим Іванович. Першою до місця пожежі прибула успенська команда, але її зупинив грізний окрик прапорщика. «Куди? Назад! Назад, хами! Я вам!» І погрозив револьвером. Взвод солдатів став цепом проти двору Сукачихи, нікому не дозволяючи гасити вогонь. Спинились розпалені коні пожежних команд інших дільниць. Пожежники, не розвертаючись, як то годилося б, з жахом позирали на зачинені двері хати, звідки линули зойки і крики приречених на страшну смерть. Багато людей ладні були кожної секунди кинутися на допомогу, але стіна гострих багнетів, що погрозливо виблискували під вогнем, заступили людям шлях до хати. Задзвеніла розбита шибка. Розчинилась несподівана віконниця. В диму і вогні з'явилася Марина. На ній горіла кофточка, горіла й хустка. «Люди, рятуйте, рятуй!» Отчайдушний крик її був жахливим. Простягнені вперед руки майнули в повітрі, не встигнувши вхопитися за підвіконня.
Напружуючи, очевидно, останні сили, вона рвонулася вперед. Але в ту ж хвилину, наче якась невидима, але незборима сила відкинула сукачиху назад. Через розбите вікно вихопилися вогняні язики, повалив густий смердючий дим. Всередині хати стало тихо. «Розійдись!» Пролунала різка команда Парфена Усикова, але слободяни стояли на місці. Приголомшені нечуваною помстою над беззахисною дружиною та дітьми слобідського комуніста. «Наказуй, так мовити, розійтись!» Знову заверещав баб'ячим голосом Усиков, вихоплюючи з кобури револьвер. «Стріляйте в них!» Недобре блиснувши очима, наказала Софія. Кілька пострілів у повітря розігнали натовп. Завалилася покрівля, і тисячі маленьких іскор, шугнувши в небо, погасли. Горіли двері, віконниці, рами, вогонь обпалював вишневі віти, ніжні листочки скручувались, диміли, і нарешті спалахували теж яскравими вогниками. Слободяни розбіглися хто куди. Багато хто з них сховався в сусідніх дворах і звідти стежив за пожежею. «В живот! Кроком! Руш!» Як тільки завмерли у вулиці солдатські кроки, люди кинулися тушити догоряючу хату сукачихи. Софія, попрощавшись з офіцерами, пішла додому. Та тільки відчинила хвіртку, як перед нею знову виросла худюща постать брата. Він був надзвичайно переляканий, цокотів зубами, дрижав, наче його тільки що витягли з крижаної води. «Софочко, що ти наробив? Вони ж тобі ніколи цього не простять, себе губиш, і мені можуть бути неприємності!» Софія зайшла в дім, нічого не відповівши братові. Але спати не лягала. Через півгодини в гості до неї завітав прапорщик Давиденко. Софія приймала його у світлиці, пила з ним вино, потім він виявився таким нахабним, що взяв її на руки. Софія не дуже прощалася, адже він міг би її впустити. А трохи згодом, обіймаючи молодого бравого офіцера, вона запитувала в нього: «Милий мій, як же тебе звати?» «Милим називай, хіба не все одно?» відповів досвідчений у таких ділах офіцер, і Софія не заперечувала. Вона погасила лампу, крізь розчинене вікно ще виднілося невиразне марево пожежі, вулиці були тихі, безлюдні, на перехрестях доріг ходили мовчазні патрулі. Лук'ян Безсалий вирішив відпочити в затінку вікового дуба. Вийнявши флягу з горілкою, він відпив з неї кілька ковтків. Біля хазяйських ніг мостився собака. Висунувши малинового язика, він часто дихав. «Парить, мабуть, знову буде дощ», – подумав Лук'ян, дивлячись у безхмарне небо. Закушуючи горілку курятиною, він кидав кісточки валетові, і той ловив їх на льоту. Недалеко від Лук'яна зашелестіла ліщина. Він підвівся на коліна і побачив македониху. Вона тільки що вийшла з чагарників на дорогу, озирнулася навколо і, не помічаючи Лук'яна, завернула на вузеньку стежку, тримаючи за руку чиюсь дівчинку. «Куди ж це вона зібралася? Може, до Македона?» І Лук'ян вирішив простежити за нею. Варвара, звернувши з стежки, зникла в росяній зелені густого підліска, але Лук'ян бачив, як коливалися віти горішини, і особливо не турбувався. «Далеко не втечеш від мене», – думав він, – «все одно я за тобою простежу». Але яке ж було його здивування, коли через хвилину з кущів горішини вийшла на дорогу ряба корова. «Тьху ти, окаянна!
– розсердився Лук'ян. Він знову звернув на стежку, але Македониха немовби крізь землю провалилась. Тільки надвечір Лук'ян повернувся додому і навіть не відпочивши одразу подався до Софії. Він розповів їй про Македониху. Бачу, мовляв, її в лісі, і в нього Лук'яна є підозра, що недарма вона озиралася та видивлялася навкруги. Не інакше, що йшла на побачення з чоловіком, а можливо й до партизанів, про яких чув Лук'ян і чула Софія. Хоч ніде їх поки що не було видно, і ніяких ударів не завдавали вони білогвардійським частинам. Озброєний солдат привів згодом заарештовану Македониху разом з Таною до контррозвідки, що розмістилася в колишній швейній майстерні. Побачивши Софію, Македониха полегшено зітхнула, адже їй вона давала колись читати всі листи Якова, ніколи нічим не образила багачку, тому зараз розраховувала на її підтримку і допомогу. Тут же присутній був і Лук'ян. Холодний блиск його очей лякав Македониху. «Ну, розповідайте, кому носите ви передачі?» Несподівано запитав офіцер, і його колючі очі втупилися в Македониху, чекаючи відповіді. «Нікому я передач не ношу». «Не носиш? Як так не носиш? Коли я сам тебе бачив у лісі?» І Лук'ян, звертаючись до офіцера, почав розповідати. «Сів я, значить, під дубом. Перепочити трохи. Але чую, хтось йде. Вершечки ліщини гойдаються. Тоді я підвівся ось так. Дивлюсь, вона, Македониха. У лівій руці вузлик, правою тримає дівчинку. Звернули вони на стежку, я за ними. Вони в кущі орішини, я за ними. З вузликом була, чого ж відмовлятися? Розкажи все, як на сповіді. Що, Македонихо, чоловік у лісі переховується? Спитала Софія, дивлячись на неї. Ти признайся, тобі нічого поганого не зробимо. І йому теж все простимо, ми люди свої. Хай приходить додому і живе спокійно. Нема в чому мені признаватися, Софія Іванівна. Де мій Андрій, не знаю. Всі працівники волкому виїжджали з Слободи, і він з ними поїхав, а куди поїхав, не сказав, нічого не сказав. Македониха помітила, як Софія глянула на ката, що стояв осторонь. І той, зрозумівши безмовний наказ багачки, підійшов до Македонихи. Вона зблідла від одного його вигляду. На ньому був шкіряний фартух слідами засохлої крові. З-під низького лоба тупо дивилися маленькі безбарвні очі, байдужі до криків і благань катованих ним людей. Лицювате обличчя його майже суцільно заросло рудою щетиною, а довгі руки були чіпкі, мов ковальські кліщі. Ні слова не говорячи, він потягнув Македониху до сусідньої кімнати, спеціально відведеної для катувань. Біля стіни принишкла дівчинка. Про неї, мабуть, забули, а вона дивилася на всіх переляканими оченятами, тремтіла від страху, прислухалася до кожного шарудіння за дверима. Адже Таня разом з бабусею була в лісі. Тільки бабуся наказала мовчати. І Таня навіть словечка нікому про це не скаже. За дверима почувся стогін. Дівчинка завмерла від жаху, наче не бабусю, а її боляче вдарив о той страшний дядько у скривавленому фартусі. Лук'ян сидів на ослоні. Він, немов би, нічого не чув, спокійно закурюючи цигарку, розповідав. «Був у полі сьогодні, добрі озимі хліба. А ось гречку не пропололи, ячмінь теж заріс бур'янами, росту в нього нема. Дощі потрібні. Признається чи ні, як гадаєш?» спитала Софія, і Лук'ян спокійно відповів. «Признається». Йому неприємно було слухати стогони катованої Македонихи, тому він і намагався відвернути свою увагу сторонніми розмовами. «Я, Софія, ту землю, що одібрали у мене солдати».
Раптом отчайдушний крик долинув сусідній кімнати, і оцей крик вразив дівчинку настільки, що вона, не пам'ятаючи себе, метнулася до дверей, відчинила їх і з жаху заніміла. Двоє солдатів тримали бабусині руки, а Кат в присутності офіцера прикладав до її оголених грудей гаряче залізо і спокійним хрипкуватим голосом допитувався. «А тепер скажеш?» Катована стогнала від болю, але губи її були міцно зціплені. І коли б Кат зазирнув їй в очі, він побачив би в них непохитну рішучість, якої нічим не зламати. Швидше помре ця жінка, аніж викаже ворогам таємницю. «Говори, куди ходила сьогодні, замучена смерть?» «Не треба, не треба мучити бабусю. Я скажу, я знаю!» закричала дівчинка, кинувшись на захист Македонихи. «Ми разом ходили до сторожки!» «Навіщо? Ой, навіщо ж ти, Таню? Я ж тебе просила!» І дівчинка зрозуміла, що сказала те, про що не можна було говорити. «Все ясно». Офіцер вийшов до Софії. Македонаху більше не катували. Слобідська багачка простягнула Тані кілька срібних монет. Але дівчинка відсторонилася від них, дивлячись заплаканими очима на бабусю, на її розірвану кофточку і оголені груди страшними опіками. Македониха, здавалося, не відчувала болю. Все заступила жагуче, як вогонь, думка попередити, за всяку ціну попередити, хай утікає. Адже коли спіймають, заб'ють, вони його заб'ють, напевно. Господи, дай мені сили врятувати його. Лісник Мефодій повернувся до сторожки надвечір. Приніс вузлик спілих яблук, груш та снопик трави, в якій виднілися ромашки, дзвіночки, лісова герань, розтрусив траву по долівці, і хата сповнилась приємною свіжістю і ароматом. «Ти, Мефодію, кожен день повертаєшся з гостинцями. Вчора кавунів приніс, а сьогодні ось знову. Світ Андрію Степановичу не без добрих людей. А вчора на баштані був, а сьогодні завернув у сад до приятеля, а в саду у нього і яблуні, і груші. Я не хотів брати, а він, як причепився, візьми та візьми. Адже друг, не міг я йому відмовити. Ось зараз дам тобі покуштувати хоч би оцю грушу. Не груша, мед. Справжній мед. Бачу я, твій друг не тільки фруктами тебе частував», – сказав, посміхаючись, Македон. «Людина не птиця. Сам знаєш, а коли вже на те пішло, признаюся тобі, у мого дружка сьогодні на хрестинах побував. Війна війною, а діти родяться. А що нового в Слободі?» «У Слободі?» – перепитав Мефодій, його веселий настрій зник. «Погано, Андрію Степановичу, у Слободі. Діда Михея сьогодні привели до їхнього штабу, а біля ганку стояв запряжений у дрожки кінь. А вийшов з приміщення офіцер, чорнявий такий, красивий, з батогом у руці. Побачив діда і давай його бити пужалом по обличчі. Дід затуляється руками, а він наволоч. По руках його, по руках шмагає, поки не збив з ніг. Підняли діда, повели до штабу, там його, напевне, і доб'ють. За тереня дідові мстять, а за терень у партизанах. А це ж, повертаюсь від кума, бачу, йде Лук'ян з собакою. У нього хороший мисливський собака. Хотів я перейти на другий бік дороги, чую, кличе мене. Що робити? Зупинився, жду. А він, мов та змія, в душу до мене хоче залізти. Кажуть, люди начебто до тебе в сторожку ходять молодиці. Це до мене молодиці. По очах бачу, не це йому потрібно.
Сміюся я, відповідаю. Коли б, кажу, зайшла яка-небудь, так я б уже прийняв її чаркою горілки почастував, але, на жаль, ніхто до мене не приходить, старий вже я. А ти б мені влаштував у своєму курені зустріч з однією молодичкою. І хитро так дивиться. Я його відразу зрозумів. Розпутничав він колись з вдовами та солдатками, а тепер, бачу, знову знайшов собі якусь зазнобу. А потім раптом запитує, чи не до тебе ходить македониха? Чи не тобі вона обіди носить? Подивився я на нього та й кажу, Лук'яна Івановичу, може й ходить до когось македониха, може й носить комусь обіди. Тільки я ж то, тут при чому? Македон взяв іще одну грушу, але поклав її назад. Андрію Степановичу, чому ж ти? Не подобається? Македон мовчки показав другові на вікно. Мефодій побачив, як з кущів орішини вибігають денікінці, розсипаються в цеп, оточуючи хату. Тривожно глянувши на друга, Мефодій спитав, що робити? Тікати пізно. Будемо відбуватися. Македон, озброєний наганом, став біля вікна, закритого калинкоровою занавіскою. Він добре знав, в разі полону на нього чекає тяжке катування і неминуча смерть. Тому вирішив живим не здаватися до рук ворогів, битися до останнього патрона. Добре знав і Мефодій, яка розплата могла б йому бути за переховування Македона. Довгі роки з'єднали їх міцною, вірною дружбою, і ось настав грізний час іспиту. Іншого виходу в них не було. Або перестріляти частину денікінців і, прорвавши вороже кільце, втекти до лісу, або ж, прийнявши бій, загинути в цій нерівній боротьбі. Тільки вирватися звідси. А там Мефодій знає такі стежки, яруги і хащі, що нехай цілий полк розшукує, не знайде. Але як вирватись? Коли б патронів більше, коли б гранати, але патронів було малувато, а гранати жодної. Залишилося єдине – оборонятися в хаті, влучно посилати кожну кулю, а там видно буде, як діяти. Від воріт до ганку, пригнувшись, перебіг Лук'янів син Терешко, а слідом за ними ще двоє. Загриміла клямка. Мефодій, не відчиняючи дверей, спитав, «Чого вам треба?» «Це ви, Мефодію! Відчиніть! Я Терешко! Ми шукаємо в лісі одного комуніста, а до вас завернули на хвилину. Чи є у вас свіжа водичка?» «Водичка є, та не для вас припасена», – відповів Мефодій. «Догадуюсь, чого прийшов. Тільки ні води вам не дам, ні до хати вас не пущу». «Пусти, Мефодію, по-доброму тебе прошу, а не впустиш, як собак вас тут перестріляємо. У тебе переховується Македон. Нехай краще сам вийде, щоб не проливати ще й твоєї крові». «Дурень ти несусвітний», – сказав Мефодій. «Македон мій друг. Як же я можу його зрадити? Іди геть. Нікого ми в хату не пустимо». З двору почувся перший постріл. Куля, розбивши шибку, трохи зачепила Мефодія нижче ліктя. З рукава поповз струмочок крові, і кілька яскравих крапель впало на підлогу. Македон перев'язав рану рушником. Це невелике поранення викликало в лісника нестримну лють. Він, здавалося, ладен був вийти на подвір'я і один вступити з ворогами в рукопашний бій. Але від необдуманих дій стримували його розсудливість і почуття товариського обов'язку. Знову дзенькнула розбита шибка. Мефодій попередив, «Обережніше, Андрію, за стіну ховайся. Стіни тут добрі, коли їх не візьмеш, а вікна пропали. Якщо доведеться вставляти, де тепер в складі станеш?» Невідомо, куди подівся Терешко. У двері ніхто більше не стукав, денікінці стріляли з кущів ліщини, з затину. Мефодій обрав собі жертву, прицілився, натиснув спусковий гачок. «Є один», – сказав лісник, спостерігаючи, як за орішиною хитнувся високий чубатий денікінець і, випустивши з рук гвинтівку, впав на траву. Кулі впивалися в дерев'яні стіни, дзьобили піч. Одна з них розбила горщик з борщем. «Останній патрон», –
сказав Мефодій, і, вистріливши, промахнувся. Цього промаху він не міг собі простити. З досади вирішив закурити, але в кишені не знайшлося махорки. На краю пічки виднілося кілька засушених листків самосаду. Ні слова не говорячи Македону, він вийшов з укриття, ступив кілька кроків і раптом застиг на місці. «Пригнися!» — попередив Македон. «Заб'ють!» Лісник потягнувся було до голови, але не доніс її. Рука звисла, мов пліть. «Мефодію, що з тобою?» Тривожно спитав Андрій Степанович, але лісник нічого не відповів і звалився на долівку, вкриту соковитою, ще не прив'ялою травою. Біля печі валялося кілька листів засушеного тютюну, збитих кулею. «Що ж ти мовчиш? Отсунься трошки, я тебе перев'яжу!» І раптом Македон побачив під головою у лісника почервонілу ромашку. Крізь розбиті шибки вікон виднілися крони дубів, осик, беріз, на яких вигравало проміння сонця, що вже схилялося до обрію. Кожного дня в такий час Македон вирушав на прогулянку і, блукаючи по найглухіших стежках, виходив на узлісся, милувався полями, безмежним простором неба, що розкривався перед його очима. Андрій Степанович збирався вирушити на прогулянку і сьогодні, але, мабуть, не доведеться йому більше милуватися ні широчінню полів, ні безмежним простором неба, ні красою надвечірнього сонця. Непорушно лежав на підлозі вірний товариш. Невмолима смерть насунулася і на Македона. У нього залишилося всього 3 патрони. 2 з них він міг витратити на ворогів, а останній беріг для себе. Кінець. Доведеться, мабуть, умирати. Ну що ж, не дешево я віддам своє життя. Добрим словом згадають про мене люди, згадає Таня. Чомусь у цю хвилину пригадалася йому дівчинка, яку він любив, мов рідну онуку. Македону хотілося, щоб вона прийшла разом з бабусею на його могилу, посадила лісові квіти, барвінок, конвалії, кучерявий ряст. Знову гримнув постріл, обриваючи невеселі думки. Македон чекав, коли вороги нарешті підійдуть до дверей, щоб узяти його, і тоді він випустить в них останні кулі, крім однієї. Але на подвір'ї, здавалося, не було жодної душі. Зблідли і незабаром і зовсім зникли багряні відсвіти зорі на заспокоєних верхів'ях дерев. Зайшло сонце. Упав жолудь. Вечірні сутінки огортали ліс, мигнув крильми перед вікном кажан. Несподівана хата почала сповнюватися димом. Він в'їдався в горло, викликав жахливу різь в очах. «Гади! Живцем хотять мене спалити! Не дамся вам, не дамся!» Протираючи очі, він помітив, як від тину до ганку перебігали денікінські солдати. Цілитися стало неможливо, заважав дим, але все-таки прогриміло з хати 2 постріли. Македон не був певний, потрапили його кулі в ціль, чи він промахнувся. Залишався останній патрон, дим уже валив до хати клубами, хоч полум'я ще не проривалося. «Ну, для чого ж гаяти час, Андрію?» — сказав Македон, слухаючись у свій власний голос. Дим, хапаючи за горло, душив, затьмарював свідомість. «Час, брате, час твій настав. Теплий ствол револьвера притулив до сивої скроні. І в цю останню хвилину життя непереборне бажання раптом охопило Македона, бажання вирватися з цього задушливого, в'їдливого диму на подвір'я, дихнути чистим повітрям, хоч раз дихнути перед смертю, а вже тоді. З червоними від диму очима, з розірваним коміром сорочки, він вирвався з густої пелини диму, глянув на небо, побачив яскраву вечорову зірку. Хороше. І підняв руку з револьвером. Але не встиг вистрілити. Як на нього накинулися денікінці, зразу обеззброїли. Високий чубатий здоровило, вихопивши шаблю, закричав «Молись!»
його важка нещадна рука. «Вам теж не жити, не жити, собаки!» Знесиленими руками він намагався вихопити у ворогів зброю, але це йому не вдавалося. «Досить, досить, заб'єте його, чорти! А я відповідатиму, досить!» кричав Терешко, намагаючись припинити затіяну ним же розправу. Але ці крики на них не впливали. І хоч Македон затих, його все ще били мовчки, виміщаючи на ньому свою звірячу лють і гнів. Тільки несподіваний постріл з гвинтівки спинив биття. «Підведіть його! За мною!» – командував Терешко, і два денікінці, підхопивши скривавленого Македона під руки, потягли з двору лісової сторожки, над якою клубочився рожевий дим, і виднілися вогняні язики полум'я, що розгорялося з кожною хвилиною все дужче. Навпростець через чагарники пробиралося двоє розвідників, одягнених по-сільському. Перший з них, вищий і плечистіший, був Терень, а другий ще підліток, його вірний напарник Володя Метелик. Не раз уже відважні хлопці бували в розвідці. Благополучно повертаючись із завдання, вони щоразу приносили для командування цінні відомості. Обоє добре знали Ізаровський ліс, тому йшли впевнено і швидко. Скоро вони опинилися на узліссі, за яким лежало поле. Вдалині виднілася слобода, блищала під сонцем річка. Поблизу річки, майже біля самої гори, жив дід Михей. Спочатку поговорять з дідом, а вже потім самі гарненько роздивляться на слободу і дізнаються про все, що їх цікавить. Ніким не помічені, розвідники спустилися до яру, густо зарослого високим бур'яном. З яру до Михеєвої хати вела стежка. Пригадалася в цю хвилину станція дідусь, що прибув тоді зустрічати Тереня з вузликом яблук. Старий він уже, важко йому ходити. На ціпок спирається, і руки в нього тремтять, і сам він увесь дрижить. «Ніхто, очевидно, діда не провідує», – сказав Володька. «Бачиш, як заросла стежка бур'янами?» Оцей глухий яр і оця дідова садиба нагадали Тереню про його безрадісне дитинство. Сюди приходив він завжди, коли був скривджений господарями. Тут, заховавшись часом у густих хлопухах, тихенько плакав, непомітно підходив до нього дідусь, докладно розпитуючи, хто образив, за що образив. І коли дідусеві здавалося, що прийомного внука скривдили даремно, він гаряче висловлював своє обурення і йшов до кривдника, намагаючись захистити сироту. Але майже завжди його добрі наміри кінчалися тим, що бідолашного захисника виганяли геть з двору, а іноді навіть цькували собаками. Повернувшись додому, дід Михей ставав хмурим і мовчазним, а ввечері, лягаючи спати, дивився на єдину ікону, засліджену мухами, побожно хрестився, взиваючи до Бога. «Перед тобою, Боже, ми всі рівні, і бідні, і багаті. Чому ж ти не бачиш, як багачі знущаються з бідноти, як кривдять малих сиріт, кривдять старих? Коли вже, Господи, буде правда на землі? Чи не бачити її нам до самої могили? Чи не чуєш ти нашого благання, не знаєш про гіркі сльози і гори наші?» У такі хвилини своєрідного моління очі його виблискували образою, навіть гнівом. Маленький Терень, стежачи за дідусем, слухав його справедливі нарікання і був цілком на дідусевому боці. Все це пригадувалося Тереню зараз, коли він підходив до ветхої, але рідної йому хати. «Чи дома, дідусь? А де ж він може бути? Він завжди вдома», – сказав упевнено Терень, і раптом спинився, вражений тим, що побачив. Зірвані з петель двері лежали перед порогом. Не зосталося жодної шибки, жодної вцілілої рами. Мовчки підійшли хлопці до вікна, зазирнули всередину. На долівці валялася якась ганчірка, одірваний за каблук черепки, розбитий посуд, віник з полину. Стіни були зовсім голі. Терень зрозумів, що він уже ніколи більше не побачить діда Михея. І в очах його заблищали сльози. «Може, ще живий?» – сказав непевно Володька.
Давай до македонів зайдемо. Вони все нам розкажуть. Коли зайшли до хати, македониха поралася біля печі. Поставивши рогач, вона одрізала два шматки хліба, щоб дати милостиню. Але раптом зупинилась, радісно здивована. «Боже мій, хлопці, рідненькі мої, та звідки ж ви?» Кинулися їх обіймати. «Не пізнала, дивлюся, жебраки». «Це так треба, маскіровка», – пояснив Терень, задоволений з того, що їх не пізнала навіть сусідка. «Голуб'ята ж ви мої, та розказуйте мені швидше, що з нашим Яковом, живий він, здоровий, і живий, і здоровий». «Оце ж нас у розвідку послав! Слава Богу!» Перехрестилася македониха, і в очах її заіскрилася радість. «А то все нехороші сни бачу, та думаю про нього, та журюся!» Терень, зазирнувши до сусідньої кімнати, де стояв верстат, запитав: «А як поживає Андрій Степанович? Ще столярує?» Хлопці помітили, як це питання одразу пригасило її недавню радість, завіявши очі смутком. «Не столярує, мій старий. Мефодія, пам'ятаєте? Лісника чому не пам'ятати? Він стільки партизанам допомагав. Нема вже його на світі. Згорів у сторожці. А мого Андрія взяли живцем. У них він тепер сидить, у контрозвідці. Що воно буде з ним, не знаю, тільки добра не ждати. Боюся, замучать вони його, як замучили діда Михея. Були ми. Хату діда бачили. Розорена, спустошена. А то ж їхня робота. Денікінці там лютували. А вже старого били. Ой, як же вони його катюги мордували!» Македониха кінчиком хустки витерла сльози. «Скажіть Якову, батько, мовляв, сидить. А я нічого. Я ждатиму вас, синочки. І допомагати вам завжди готова, чим тільки зможу. Ви вже на мене, діти, надійтеся». Македониха розповіла, на яких вулицях розмістилися білогвардійські солдати. Вона не знала точно їхньої кількості, але військовими були зайняті також усі школи, а в приміщенні жіночої гімназії розмістився їхній штаб. Збагнувши, що хлопці, мабуть, голодні, вона, не питаючи навіть їхньої згоди, сказала: «Сідайте, синочки, до столу, я вас кулешем почастую». Гості від їжі не відмовились. Терень сів проти вікна і не помітив, як саме в цю хвилину на вулиці спинився Лук'ян Безсалий, з цікавістю розглядаючи свого колишнього пастуха. Македониха запнула вікно коленкоровою фіранкою. «Що в нього і зараз наймити роблять?» – спитав Терень, упевнений в тому, що Лук'ян його не пізнав. «А то як же йому без наймитів обходитись? Хазяйство велике. Слобідські землі селяни засіяли, а він зібрав урожай, солдатів на поле виставив і під їхньою охороною скосив, змолотив. Погана буде зима, голодна. У людей зараз уже хліба нема. Однією картоплею харчується, та і тієї не вистачить». Македониха дивилася на хлопців, а думала про сина. Їй дуже хотілося, щоб вони розказали їй більше про Якова, де він живе, що їсть, чи є в нього для зміни білизна, чи схуд він за цей час, чи часто буває в боях. Але хлопці їли з таким апетитом, що їй незручно було їх одривати від кулешу своїми розпитуваннями. Нічого не розказала вона і про себе, боячись, що Яків буде тривожитись. А навіщо йому зайві тривоги? У нього і так своїх турбот багато. Змовчала македониха і про допит, і про те, як вороги пекли її гарячим залізом. Ще й зараз не загоїлися рани на грудях. Та чим дужче біснувалися вони, тим непохитнішою ставала вона, проста селянка, ладно краще вмерти, ніж виказати таємницю. Пережиті муки, сльози, пролиті за близьких її людей, навчили македонеху пристрасно ненавидіти ворогів. З надією ждала вона того дня, коли знову на слобідських вулицях замаєрять червоні прапори, сповіщаючи про волю і повернення рідної радянської влади, за яку страждає чоловік в Денікінському застінку, за яку воює її єдиний, безмежно любимий син. Розвідники поснідали і одразу ж зібралися вирушати. Македониха, розуміючи, що вони мають виконувати наказ, не наважилася їх затримувати. «Може, вам, хлопці, доведеться заночувати? Так ви ж моєї хати не минайте». Вони подякували за куліш та й пішли собі.
А Македониха, стоячи біля паркана, дивилася їм услід з такою ніжністю, любов'ю і тривогою, наче проводжала рідних дітей на небезпечну операцію. На базарній площі, де, звичайно, ще задовго до відкриття ярмарку велася жвава торгівля кіньми, сьогодні було особливо людно. Довгими рядами стояли підводи, між ними вешталися селяни, що прибули ярмаркувати сюди з навколишніх сіл та хуторів. На возах лежали вінки цибулі, мішки картоплі, качани капусти, помідори, овочі, якими так багато в цих краях благодатна земля. На цій площі слобідські тислярі під наглядом озброєної варти будували шибеницю. Ніхто з мешканців не знав, кого будуть страчувати, але за роботою тислярів стежили сотні людей. Прийшли сюди і Терень з Володькою. Після того, як оглянули всі вулиці, де розташовано було військові частини, добре запам'ятавши місця вогневих точок. Від одного з тислярів дізналися, що шибениця будується з наказу Софії Ізарової, а вішатимуть на ній буцімто більшовицьких комісарів, спійманих минулої ночі і вкинутих до льоху. Зрозумівши одразу, що тисляр нічого певного не знає про страту, яка має відбутися, розвідники жадібно прислухалися у натовпі до всього, що тут говорилося. Конокрадів спіймали, до конюшні кавалерійської частини залізли, а їх там і накрили. Для них готується оце страхіття. Стануть для конокрадів таку шибеницю споруджувати. Їх просто б розстріляли, та на тому й кінець. Чув я, фальшивомонетчиків спіймали. А вже заодно з ними захопили і ту машинку, на якій вони гроші друкували. Для них шибениця, для фальшивомонетчиків. Розвідники вирішили було вже повертатися до загону, коли раптом чиясь сильна рука схопила Тереня за комір. Ось він, сучий син, піймався. Поруч з Лук'яном стояв озброєний денікінець. Лук'ян, нічого не питаючи, з усього розмаху вдарив Терені в обличчя. Партизан, комсомолець, туди розтуди, веди його до контрозвідки, там розберуться, що його наказу прибув він сюди, і цього другого теж хапайте. Але другий, зрозумівши небезпеку, що загрожувала йому, так швидко шмиганув у натовп, що шукати чи гнатися за ним було безнадійно. Терені повів денікінець через площу. Люди з острахом розступаючись запитували один у одного. «Хто це? Хто? Партизана піймали!» «Стривайте, це ж Терень!» «Який Терень? Діда Михея знав, це ж його онук!» «Пропав хлопчина!» «Мабуть, пропав, до їхніх рук потрапиш, навряд чи повернешся!» Володько, отбігши в безпечне місце, стежив звідти за товаришем. Йому пристрасно хотілося, щоб друг, який потрапив у біду, спробував утекти. Але кричати про це було рисковано, бо його Володьку теж могли б схопити. І тоді загін не одержить вчасно потрібних відомостей. «Втікай, Тереню, втікай, поки не пізно, втікай!» І Терень, на превелику радість Володьки, зрозумівши обстановку, рвонувся раптом за ріг якоїсь крамниці. Прогримів постріл, потім ще один. «Забили!» Прошепотів Володька, відчувши, як його схопив раптом озноб. «Забили!» Але через кілька секунд він помітив Терені, який мчав щодуху. Забувши про обережність, Володька крикнув «Сюди, Тереню, сюди!» Але той не почув, мабуть, його серед загальної паніки, галасу та криків «Партизани! Партизани!» Линуло над площею, і люди, боячись кривавої сутички, під час якої могли бути і випадкові жертви, розбігалися хто куди. Інші, не зрозумівши добре, що трапилось, але помічаючи Терені, який від когось втікав, заходилися голосувати і собі «Держіть, злодія, держіть!» Якийсь хуторянин підставив Тереню ногу, він упав, а денікінець, наздогнавши втікача, вдарив по спині прикладом. Хто знає, звідки взялося, ще кілька солдатів замелькали в повітрі кулаки, і через кілька хвилин скривавленого розвідника потягли на допит. Все. Загинув Терень. Тепер загинув, що ж робити, що, як його врятувати? Володька вирішив швидше повертатися до лісу, розповісти про все Якову Македону, а він уже там придумає що-небудь. Він командир, він знає, як треба діяти. Не витрачаючи більше ні хвилини, хлопець попрямував до лісу, де його з нетерпінням чекали партизани. До Софії прийшов Трохим Іванович. Стривожений чимсь, а його стривоженість завжди була ознакою якоїсь біди. «Софочко, ти чула?
приїхали до мене за крамом баришники з Білгорода. І що вони розповідають? Просто жах. Що розповідають? Спитала Софія, погойдуючись у кріслі гойдолці. Нова банда об'явилась. Звідки ти знаєш? Догадуюсь. Не банда, загін партизанський. Кажуть, налітають у тил денікінців, громлять і обеззброюють їх, начисто винищують буржуїв. Буржуям різним, багачам, ніякої пощади. А керує тим загоном, кажуть, солдат. Простий солдат, а? Як тобі подобається? Брехня це все. Даремно твої баришники язиками плещуть та бентежать отаких ось, як ти, дурнів. Софочко, ти завжди мене ображаєш, а що коли правда? Я тепер часто думаю, прийдуть партизани. І за твої діла, Софочко, мені теж доведеться відповідати, як братові. Ти зможеш втекти, а куди я дінуся з родиною? Нікуди я не дінусь, нікуди. Що ж ти хочеш? Спитала Софія, помітно роздратовуючись. Завжди скиглиш, завжди удаєш із себе нещасненького, гидко. До образ я вже звик. А поговорити, Софочко, з тобою хочу, тому і прийшов. Подумай сама, білогвардійці відступають. Цю новину тобі сорока на хвості принесла? Біла армія відступає, вів далі Трохим Іванович, не звертаючи уваги на явну насмішку і недовір'я. Відступають швидко. Прийдуть комісари, вони спитають про сукачиху, адже спитають. Залишитися тобі в свободі не можна. Забирати своє добро в далеку дорогу рисковано, можуть пограбувати. А я знаю, Софочко, золото в тебе є. Знаю і мовчу. Навіщо людей такими розмовами бентежити? Трохим Іванович підсів до неї ближче, озираючись, наче його міг підслухати хтось сторонній, заговорив пошепки, гаряче, з усіх сил намагаючись переконати сестру. Мене вони не зачеплять. Навіщо їм потрібний? Жив тихо, смирно, проти радянської влади не виступав, нікого не займав, і мене ніхто не займе. А потім не забудь, ще один козир у мене є. Дружина, піднячка. І ось надумав я, Софочко, запропонувати. Порадити хочу. Щоб ти своє золото мені віддала на збереження. А я вже надійно його сховаю. Що ти на це скажеш, а? Я сховаю, я... І раптом він, зіщулившись, замовк. Софія так дивилася на нього і так суворо насупила брови, як це бувало в неї тільки у хвилини найшаленішої люті і гніву. «До якого часу ти будеш мене мучити? Чи тебе до контрозвідки віддати?» «Навіщо до контрозвідки?» перелякався бакалійник. «Софочко! Та зрозумій же ти, мої братні почуття і щирість, ось хрест святий!» Не чекаючи, поки вона вижене його, Трохим Іванович несподівано впав перед нею на коліна, обняв їй ноги, заважаючи підвестися з крісла. «Софочко рідна, послухай, пропаде!» Адже я знаю, пропаде твоє золото, віддай його мені. Я збережу, я сховаю, ніхто ніколи не знайде. Пусти, пусти мене. Софії знову спало на думку, що брат навмисно не давав їй зараз можливості підвестися, щоб потім несподівано і швидко своїми кістлявими руками схопити її за горло і задушити. Пусти! «Ти!» – закричала Софія, дивлячись, як біля її ніг повзав ридаючий бакалійник. Але його сльози не викликали в ній ні жалю, ні співчуття, тільки огиду і страх. Жадний і бридкий слинтяй, він тулився до її коштовного плаття немитим лицем. «Софочко, віддай, не я, інші візьмуть. Чужі люди тебе пограбують, твоїм багатством поживляться. А я ж брат, старший твій брат, однією з тобою крові зглянься. Пожалій, чує моє серце, пропаде золото, інші заберуть, поживляться. Твоїм добром віддай». «Ти збожеволів. Тебе треба відвести до лікарні». «Ні, Софочко, я не божевільний. Шкода мені. Стільки літ відкладала, наживала. Для чого? Софочко, поглянь, як я плачу. Ну вже ти не почуваєш братньої любові, вірності моєї. Адже я кожної ночі ходжу під твоїми вікнами. Оберігаю твій дім, оберігаю тебе. Гей!
— закричала Софія, відштовхуючи його від себе. — Геть, інакше я заб'ю тебе! У Софійній руці несподівано блиснув маленький браунінг. Чорне дуло його краще за будь-які слова вплинуло на Трохима Івановича, примусивши його замовкнути. Не поспішаючи, він підвівся, одягнув свого засмальцьованого картуза. «Ось як ти, Софочко, поводишся зі мною. На рідного брата руку підіймаєш? Що ж, я піду. Якщо ти хочеш, я піду. До побачення, мила сестриця!» Софія йому не відповіла. І тільки коли на сходах його кроки вона підійшла до дзеркала і, глянувши в нього, жахнулася. Чи то від пережитого страху, чи то від гніву, обличчя її було зовсім блідим, і вся вона тремтіла, немов у пропасниці. Випивши вина і трохи заспокоївшись, Софія наказала подати коней. Розмова з братом її схвилювала. Хотілося чимсь розважити себе, кудись поїхати. Але зараз у неї були невідкладні справи. Вона умовилася зустрітися на Майдані з прапорщиком Давиденком. Він тільки вчора прибув до Слободи, а сьогодні, маючи якісь секретні доручення, повинен виїхати до штабу армії, що знаходився тепер у Харкові. Давиденко за її проханням залишився у Слободі на одну добу. Саме з ним і сподівалася Софія провести ще одну таку ж безпутну, як і колись, але приємну для неї ніч. Коней подано, Софія без кучера поїхала до базарної площі, запрудженої народом. Люди йшли сюди без перестанку, з усіх вулиць, знаючи, що на сьогодні призначено страту. Але кого саме будуть страчувати, досі лишалося таємницею. Невідомо, з чийого наказу вдарили на сполох. Жителі, ніде не помічаючи пожежі, бігли до церкви дізнатися, в чому справа, а дзвонар, щось пояснюючи із дзвіниці, показував людям в напрямі Майдану. Рівно о 12-й годині кількатисячний натовп слободян побачив групу вершників. Вони прямували до шибениці. По обидва боки коридора, що утворився, стояли озброєні денікінці, завмерли люди. Всі погляди були звернені на вулицю, де з'явився згодом посилений конвой. «Ведуть, ведуть! А хто ж вони? Не чув хіба конокради? Які там конокради? Будуть ними займатися, конокрадами. Кажуть, фальшивомонетчиків викрили. А ну глянь, чи багато їх там? Ти високий, тобі видніше. Двоє. Двох спіймали. Певне, зашлі люди». Але ось наблизився конвой, і хтось у натовпі здивовано вигукнув: «Лишенько! Та це ж вони! Столяра Македона ведуть на смерть! А поруч нього йде Терень, Михаїв онук! Що ж це таке, таких людей вішати?» Над Майданом прокотився гомін обурення, але мовчазні конвойні спокійно йшли до шибениці, де на смертників чекав кат. Велицюватий, рудобородий, з низьким лобом і хижо примруженими очима, він спокійно поглядав на свої жертви, і в цьому спокої відчувалася суміш звірячої жорстокості і звичної для нього байдужості. Був він саме таким, яким зображують катів на плакатах. Плисові шаровари на ньому виблискували, як і хромові чоботи. Хтось у натовпі, пізнавши ката, сказав: «Та це ж він Македоних умордував!» Гаміри обурення зростали з кожною хвилиною. Чоловіки про щось радилися між собою, позираючи то на ката, що походжав на помості, то на Софію Ізарову, що стояла поруч красивого офіцера Давиденка. Він багато курив, і щоразу, коли збивав попіл з папіроси, рука його помітно тремтіла. Хвилювалася і Софія, дивлячись на слободян. Їхні загадкові суворі погляди, похмурі обличчя не віщували нічого доброго. Хотілося швидше покінчити з тією стратою. Шепнувши прапорщику про своє бажання, вона одійшла вбік. Ніхто не читав вироку. Люди з жахом дивилися, як легкий вітерець розгойдував дві петлі. Першим вивели на поміст юнака.
загув Майдан. Як? Тереня вішати, завіщо? Молодий, кого ж він скривдив, кого пограбував? Це Софія так розпорядилася, її робота. З білогвардійцями вона заодно. Не допустимо, не дозволимо таких людей страчувати. Стволи гвинтівок жахамували слободян, які пильно стежили за кожним рухом смертників. Терень хоч і стояв уже на ешафоті, але навіть у цю останню хвилину не вірив у смерть. Невже оце море співчуваючих йому людей дозволить надіти петлю на шию, щоб уже ніколи більше він, Терень, не побачив ні своїх бойових товаришів, ні ясного сонця? Терень був блідий, очі його стали зіркими, як ніколи. На обличчях озброєних денікінців він помітив тривожну напруженість, навіть страх, адже слободяни могли в якусь мить зім'яти, обеззброїти їх і потім жорстоко розправитися з ними. Тому в багатьох солдатів тремтіли руки, і вони нетерпляче позирали на ката, який чомусь зволікав із стратою. Дзвонар перестав бити на сполох, але залишився на дзвіниці. Над позолоченим хрестом кружляла галич, і чимсь мирним повіяло від пташиного крику, що нагадав Тереню дитинство. «Навіщо вони, мені зараз, галки?» – подумав він, і, одвернувшись від церкви, знову озирнув Майдан, який загув з новою силою. На ешафотний поміст кат тягнув столяра Македона, але той, відсторонивши йому руку, сказав: «Не чіпай, я сам». Хитаючись, він зійшов туди сам і став поруч Тереня. «Чого зволікаєш?» Почувся раптом з натовпу голос Лук'яна Безсалого: «Вішай їх, бандитів!» Але кат, як і раніше, лишався байдужим до всього, бо чекав полковника Бабенка, який мав прочитати вирок і передати потім смертників до страти. Вимога Лук'яна Безсалого викликала неймовірне обурення слободян. Але особливу лють викликала вона в Терені. Наче батогом стюбнув його Лук'ян, юнак, забувши в цю хвилину про страту, підвів голову, безстрашним і гордим поглядом озирнув Майдан, і його молодий дзвінкий голос гасив людський гамір, як вода гасить вогонь. «Ви чули, товариші слободяни? Всі чули, як обізвав нас бандитами оцей куркуль, запеклий ворог радянської влади? Ми не бандити, ми не вбиваємо, не грабуємо народа, захищаємо його, боремося за те, щоб трудові люди були вільними і щоб у них було щастя. Ось за що ми боремось, і ніколи в світі не зігнуть нас багачі, і ми їх будемо винищувати, як погане зілля на городах, бо це не люди, це гадюче кодло, яке пригнічує нас, душить, заважає нам жити. Нас, простих бідних людей, більше, аніж їх багачів, і ми все одно їх переможемо. Нехай не радіють вороги з нашої загибелі, бо коли нас не буде, на наше місце стануть сотні й тисячі нових борців за праве діло, за рідну радянську владу, за народне щастя і волю. Товариші слободяни, не давайте багачам пощади, вони такі ж наші смертельні вороги, як і денікінці. Це ж Лук'ян видав мене контрозвідці, а ви всі знаєте, там замучили діда Михея. Там катували Андрія Степановича Македона. Ось він ледве тримається на ногах. Товариші, хай розв'яжуть мені руки, я покажу вам спину, ви побачите самі, як мордували вони мене гарячим залізом, щоб я сказав, де стоять частини Червоної армії, де розташувався наш партизанський загін. Не сказав я їм і не скажу. Але хай знають недолюдки погані, що Червона армія сильна і могутня, і вже не за грами той день, коли вона разом з нашими партизанами розгромить ворогів революції, принесе народові волю, червоний прапор знову майорітиме. Загомоніла тепер куркульня, підтримана торговцями. Що таке? Це ж нахабство, неподобство. Куди він вийшов? На ешафот чи на більшовицьку трибуну? Кінчати з ним треба, кінчати! Але крики цієї групки, вороже настроєних і злобних людей, потопали в грізному гулі народного обурення. «Не заважайте йому, хай говорить! Громи їх, Тереню, глуши!» Терень старався підшукувати саме ті слова, які йому доводилося чути не раз у виступах більшовика Артема Черкашина. Поруч стояв Андрій Степанович. В його очах світився холодний спокій і непереборне бажання в ці останні хвилини життя сказати трудовому народу:
Товариші, близький час звільнення, і як би не шаленіли вороги, їм все одно не зламати народу, що прагне волі. Всі як один підіймайтеся на боротьбу з біляками, допомагайте Червоній армії, допомагайте партизанам. Та, на жаль, нічого не міг сказати столяр Македон своїм простудженим і слабким голосом. Тому він, звертаючись до Тереня, прохав: «Говори, синку, говори, нехай слухає тебе народ». Терень іще сміливіше, ще з... «Без вироку?» — байдуже спитав Кат. «Так! І страшний буде народний гнів! Нікуди їм від нього не втекти! Хай живе партія більшовиків, її вождь Володимир Ліч Ленін! Хай живе Червона!» Сильні руки Ката звично і вміло накинули на голову Тереня парусиновий мішок. Такий же мішок напнув він і на Македон. У натовпі пролунав очайдушний жіночий крик: «Рятуйте, рятуйте їх!» І македониха кинулася до чоловіка. Добігти до ешафота вона не встигла. Ударом приклада денікінець звалив її на землю, але не можна було вже стримати натовп, який рушив лавиною на виручку смертникам, ламаючи солдатські ряди. Не можна було заглушити грізних вигуків обуреної до країв бідноти. «Завжди, Кате, завжди, не займай їх, інакше буде й тобі смерть! Вогонь!» Почулася різка команда офіцера, кілька застережливих пострілів одігнали людей, що ринули було до ешафоту. І тоді всі побачили жінку, одягнену в чернечу одежу. Це була Олімпіада. Її спинив солдат лютим окриком: «Куди? Назад!» «Мені туди!» Повела вона рукою в бік шибениці. «Що треба, жени?» – наказав Давиденко, який тремтів від страху та люті. «Я прошу вас, пане офіцер, не вішати цих людей. Андрія Степановича Македона знає вся Слобода, і Тереня теж знає. Вони хороші люди. Звільніть їх. Прошу вас!» Олімпіада говорила тихо, але її голос було чути багатьом слободянам. Несподівано пробився крізь натовп до неї Трохим Іванович і, піймавши дружину за руку, сказав: «Не звертайте на неї уваги, пане офіцер. Вона не при своєму розумі, вона у нас дурочка». «Ні!» обурилася жінка. І в очах їй засвітилася образа. «Я не дурочка. Ти все життя мене ображав. У тебе немає серця. Дивись, кого вони вішати збираються. Врятувати їх треба. Врятувати цих людей. Кінчай!» Грізно крикнув прапорщик до Ката, що все ще чомусь зволікав. І той, поставивши Македона на ослінчик, накинув йому на шию петлю. «Скинь завжди, не смій, чуєш? Скинь петлю, скинь, гаде! Вогонь!» І на цей раз солдати дали залп по натовпу. Упало кілька забитих і поранених. В цей момент з боку вигону почулася кулеметна стрілянина. «Партизани! Партизани!» — крикнув хтось радісно і дзвін. На Майдані щинилась неймовірна паніка. Скочив з ешафота Кат, сподіваючись заховатися в натовпі. Який спритний і відважний хлопчина опинився біля смертників, коротким помахом ножа черкнув по вірьовці, скинув шиї столяра петлю, зняв з голови парусиновий мішок. «Житиму!» — промовив Андрій Степанович, дихнувши на повні груди. Та в цю хвилину прогримів револьверний постріл. Куля, послана Софією, влучила столярові у висок. Хитнувся він, упав на поміст. «Софочко, Софочко!»
злякано закричав Трохим Іванович, «Опам'ятайся, що ти робиш!» Софія навіть не глянула в його бік, побігла геть, а через хвилину вона промчала повз нього на своїй тройці з такою шаленою швидкістю, на яку були здатні тільки її чистопородні рисаки. З боку річки першою з'явилася кулеметна тачанка, запряжена парою добрих коней. Правив кіньми Кузьма Сукачов, а біля Максима сидів його бородатий друг Савелій, з яким зустрілися вони під час відступу над станції Льгов і після того вже не розлучалися. Терень, пізнавши їх, кинувся назустріч, але вони, захоплені боєм, навіть не помітили його, завернувши у вулицю. Слідом за тачанкою, розмахуючи гострими шаблями, летіла, мов вихор, партизанська кавалерія. І майже одночасно з протилежного боку вступив до Слободи своїми бійцями Артем Черкашин, стараючись оточити ворога, не дати йому можливості прорвати кільце. По всій Слободі знялася стрілянина. Через базарну площу проскакав метелик з кількома вершниками, потім на вороному коні промчав Яків Македон, промчав так швидко, що Терень не зміг його зупинити, і тільки стежив, як у його руках виблискувала під сонцем шабля. Недалеко від Шивениці лежали забиті. Поранених уже підібрали родичі й сусіди, добрі люди привели до пам'яті Македониху, і перший свідомий погляд її був звернений до Шибениці. «Андрій, що з ним? Чому він лежить?» спитала вона. Погляд її зупинився на нерухомому тілі чоловіка, на його неприродно відкинутій руці з пожовтілими пальцями. Збагнувши, що його вже на світі немає, Македониха зомліла. З найближчої вулички на площу вискочив осідлений кінь без вершника. Терень піймав того коня, скочив на нього, махнув на прощання рукою і через хвилину зник у тій самій вулиці, куди незадовго перед тим завернув Яків Македон. Ніхто не знав і не бачив, як летів Яків у цей час з швидкістю птаха, доганяючи моторну тройку якогось вершника, що втікав з Слободи, нещадно поганяючи слабосилого коня. Цей вершник і особливо тройка прикувала всю увагу Якова, викликаючи в ньому жагуче бажання догнати їх за всяку ціну. Все меншою ставала відстань, яка відділяла їх. На дорожніх вибоїнах фаєтон підкидало так, що кожної секунди він міг перекинутись. Але страх, очевидно, був сильніший, ніж ця загроза. Яків, пришпорюючи коня, наздогнав невідомого вершника, озброєного шаблею. Відчуваючи погоню, той раптом осадив коня, готовий зустрітися в смертному бою з своїм супротивником. «Кидай шаблю, уб'ю!» – закричав Яків, налітаючи, мов беркут. «Кидай!» Коротка сутичка, блиск, дзвін шабель, і забитий Терешко повалився на землю, обагрюючи кров'ю придорожну траву. А Яків уже стежив за іншим вершником, що мчав степовою дорогою. Придивившись пильніше, він впізнав Тереня. «Товаришу, командир!» – закричав юнак ще здалеку. «Лови її! Лови, буржуйку! Вона забила твого батька! Стріляла в нього з револьвера!» Не кажучи ні слова, Яків знову пустив коня в галоп і, пригнувшись до кінської гриви, міцніше стис рукоять. Вже добре чути було тривожне хропіння коней, що їх нещадно стібала Софія батогом. «Стій, стій, кажу тобі, уб'ю!» Яків змахнув шаблею і раптом почув отчайдушний крик. «Не рубай, змилуйся, пожалій!» Дика, розпатлена, Софія, кинувши вішки, дивилася на нього сповненими жаху очима. Вчепившись лівою рукою за сидіння правою, шукала Браунінг. «Невже загубила?» – майнула думка. І Софія ні на мить уже не зводила з Якова очей. «Змилися! Адже я врятувала тобі життя! Ти пам'ятаєш? Ти повинен пам'ятати! Пожалій! Боюсь!» Страх був до того відчутним і жахливим, що Софія, не сміючи більше глянути в очі колись любимої людини, завмерла в чеканні фатальної секунди. Хропли коні, летіли, мов ошалілі, і мчав поруч з такою швидкістю сильний, витривалий кінь Якова. Софію страшило цей невідступний тупіт копит, але ще більше страшила скривавлена шабля, викликаючи в її душі крижаний холод. «Спиняй тройку, повертай до Слободи! Якове, рідний, не губи, відпусти мене!» І раптово у її руці блиснув Браунінг. Пролунав постріл,
тонко просвистіла біля Якового вуха куля. Вдруге вона не встигла вистрілити. Блискавкою майнула в руці вершника відточена шабля, і Софія замертво звалилась на дорогу. Ніким не керована тройка, пробігши ще трохи, зупинилася серед степу. Терень, догнавши Якова, спитав: «Забив її, гадюку?» «Тройку візьми. Здадуться нам коні». І, не затримуючись, швидко поскакав далі. На околиці він побачив метелика. Той сидів на жвавому жеребці, добутому в недавньому бою, і окриком підганяв двох полонених денікінців, що йшли спереду. «Веселіше, веселіше, ворушіть ногами, панове офіцери! Шкури барабанні, душі окаянні!» Помітивши Якова, метелик не без хвастощів крикнув: «Бачиш, Якове, яких птахів спіймав! Старі друзі! Пізнаєш, мабуть?» Перший гладкий чоловік, дуже спітнілий від ходи, був полковник Бабенко, а поруч нього йшов, розгублено озираючись на всі боки, красень прапорщик Давиденко, якого під час обшуку метелик знайшов цінні пакети. «До штабу», – наказав Яків, і, нічого більше не питаючи, помчав далі. Через кілька хвилин на спорожнілій площі він побачив шибеницю. У затягнутій петлі вітер злегка розгойдував рудобородого ката. Тут же на землі валявся затоптаний картуз з лакованим козирком. Яків дивлявся в незнайоме обличчя, догадуючись, що цю розправу вчинив, певно, сам народ. Через годину Артем Черкашин і Яків Македон віддали наказ зруйнувати шибеницю. На будинку Волкому вже хтось повісив багряну хустку, закріпивши її на кленовому древку. Біля Софійного дому спинилася кулеметна тачанка. Прив'язавши до різьбленого парканчика коней, Савелій з Кузьмою Сукачовим попрямували східцями до парадних дверей, що були чомусь не заперті. Вийнявши наган, Кузьма ішов до Софійної вітальні. За дверима чулося метушливе шарудіння, і Кузьма сказав пошепки: «Ти, Савелію, завжди мене тут. Хочу віч навіч з нею поговорити, душа моя горить. Жити не можу на світі, доки не помщуся їй за дружину та дітей». І він хотів було розчинити двері, але за руку схопив його друг. «Не дозволю. Ми не бандити, живою її візьмемо. А судитиме рев трибунал. Пусти!» Вирвавшись, Кузьма різко натиснув плечем на двері, і те, що вони чули, здивувало обох. Трохим Іванович, зігнувшись, намагався зав'язати килим, де були складені плаття, кофточки, жіночі шуби, хустки, рушники, статуетки, дзеркальця, скриньки, кольорові картки і багато інших дрібниць, якими повен був багатий дім. «Ти що тут робиш, Навилич? Грабувати задумав?» Бакалійник мало не зомлів, побачивши перед собою Кузьму, озброєного пістолетом і гранатами, що висіли в нього за поясом. Але жадність все ж перемогла страх. На килимі лежало Софійне добро, розлучитися з яким було для нього над сил. Бакалійник упав на те добро, обійнявши його руками. «Це моє! Софія сказала, щоб я забрав! Все забрав, нічого не залишив у будинку. Моє тепер, мені передано! Не займайте, не віддам! Нікому не віддам!» «Втекла, значить, з білогвардійцями. Шкода. Не вдалося розквитатись», – сказав розчаровано Кузьма, підійшовши до Трохима Івановича, грубо штурхнув його ногою. «Ти, опудало горохове, піднімайся та ходімо». «Нікуди не піду. Добро нашої Софочки. Я тепер ним володію. Мені передано. Іди. Чого тобі треба? Може, хочеш, щоб щось собі взяти? Не дам. Радянська влада грабувати не дозволяє. Я знаю, мене не обдуриш», – кричав він, мов божевільний, загрібаючи під себе речі. «Все моє, все, що я поклав сюди, моє». Стіни були голі, шафи розчинені і зовсім порожні. В одному з вікон виднілася кругла дірочка, слід випадкової кулі. «Де Софія?»
Не знаю, не питав. Втекла на тройці. Сказала, не вернуся, а ти трохиме добром моїм володій, як старший брат. Брехав бакалійник, і те, що він бреше, розуміли вони. Ну ти, вставай. Іди звідси. Що? Здивовано вигукнув Трохим Іванович. Мене, рідного, софочиного брата, ти виганяєш з дому? По якому праву? Та я властям, я комісару буду скаржитись, це ж розбий, самочинство, грабіж, не дам, не піду, нікуди не піду, моє... Зрозумівши це, Трохим Іванович раптом засміявся. Сміх його був нервовий, істеричний, межував з божевіллям. «Ти хочеш сам забрати добро нашої Софочки, так? Хочеш ти, бандит, грабіжник, убивця?» Кричав, нічого вже не розуміючи, бакалійник, злобно виблискуючи очима, готовий кинутись на партизанів. «Де ключі? Давай сюди ключі!» – зажадав Кузьма, і ця вимога викликала бакалійника ще більшу лють. «Сам замкнув, але вам, грабіжникам, банди!» Не стримавшись, Кузьма з розмаху вдарив бакалійника в ухо, збив його з ніг. «Я тобі покажу, які ми грабіжники та бандити! Сволота ти така! Пристрелю! І ще хоч одне таке слово скажеш, знищу тебе як гадину!» Бакалійник заверещав, наче його різали. «Рятуйте! Убивають!» Не поспішаючи, підійшов до нього Савелій, увішаний гранатами, оперезаний навхрест патронними стрічками, грізний у своїй лохматій шапці. «Ти що? Справді збожеволів чи удаєш із себе дурника? Дивись мені! Крику не люблю. Зрозумів? Давай ключі. І йди звідси, щоб духу твого тут не було». Віддавши ключі, Трохим Іванович без єдиного слова вискочив за двері, і було чути, як квапливо і лунко стукали його чоботи по східцях. Друзі зачинили всі кімнати, і тоді попрямували до волкому передати ключі і одержати від командира нове завдання. Але Кузьму якась незборима сила потягла до рідного попелища. Савелій добре розумів Кузьму, і, співчуваючи йому всією душею, ні на хвилину не залишав друга. Минули кузні, завернули потім у тиху вуличку, і незабаром зупинилися перед двором, де замість хати виднілися тільки обгорілі стовпи та валялася глина і цегла з розваленої печі. «Тут», – сказав тихо Кузьма, і мимоволі очі його наповнились сльозами. Через розчинену хвіртку він зайшов на подвір'я, навіщось підійняв уламок обгорілої віконної рами, потримав його в руках, кинув, узяв цеглину, подивився на неї безтямним поглядом і обережно поклав на місце. «Кузьмо, послухай мене. Давай підемо. Підемо звідси. Не ятри свого серця. Адже нам іще жити треба, воювати треба. Ходімо. Ходімо, друже», умовляв Савелій, відчуваючи, як у самого набігають сльози, парчить у горлі. «Подивився й досить. Ходімо». Але Кузьма, сівши на обгорілій колоді, затулив обличчя руками і наче скам'янів на кілька хвилин. Потім, рвучко підвівшись на ноги, сказав: «Ходімо, Савелію, тяжко». Надвечір того ж дня у братській могилі ховали загиблих під час бою воїнів. Там же поховали і столяра Македона. Полковий оркестр грав жалобний марш, і довго ще, мабуть,
говоритимуть між собою слободяни про Варвару Македониху і про її материнські слова, звернені до хоробрих воїнів, яким іще не раз доведеться бувати в боях. Невідступно біля матері знаходився Яків. Непоправна втрата надломила одразу її сили, впала тяжкою ношею їй на душу. Вона не відходила від труни, де лежав, мов живий, її чоловік, її вірний другий порадник, столяр Македон, а з очей у неї безперестану текли сльози. Немає таких слів, що ними можна було б втішити матір в її тяжкому горі. Яків слухав сувору і хвилюючу промову Артема Черкашина, погрози Кузьми Сукачова та інших воїнів, що над могилою загиблих товаришів клялися помститися ворогам. І раптом мати сказала: «Говоритиму. Мамо, слабі ви дуже зараз. Мабуть, важко вам буде». Хотів було спинити її Яків, та глянувши їй в обличчя, зрозумів непереборне бажання матері і не став більше відраювати. Ступивши крок наперед, Македониха підвела голову, озирнула мужні і суворі обличчя воїнів. «Сини мої, до вас звертаюся. Вам слово хочу сказати просте материнське. Ми були колись добрими і жалісливими до багачів, а вони за доброту нашу відплатили кривавими розправами та шибеницею. Ми були до них милосердні, а вони спалювали в вогні людей живцем. Ми не наважувалися їх убивати, а вони розстрілювали без жалю. Я, жінка, що втратила мого Андрія Степановича». Македониха повела очима в бік труни. Губи в неї затремтіли, рясні сльози залили їй очі. Не поспішаючи, вона витерла їх. І знову бійці почули її тихий, але сповнений твердої мужності голос. «Ми просили Бога, молилися йому вдень і вночі, а Бог, мабуть, теж став за них, за багатих, за ворогів. Я стара жінка-трудівниця, скажу вам, нехай ваша совість не боїться Бога. Хай рука не затремтить, коли на вашому шляху стануть вороги. Не давайте їм пощади. Знищуйте їх, без жалю, як знищують скажених собак. Багато ми зрозуміли в цю війну. І я благословляю вас, сини мої, на нові подвиги і нові бої за нашу волю, за рідну бідняцьку владу, бо тільки вона дбає за нас, трудових людей, і зичить нам добра. А ми, матері, сестри, вдови, ми будемо допомагати вам усім, чим тільки зможемо, щоб ніхто і ніколи більше не відняв у нас волі, бо за неї багато пролито крові, і, мабуть, ще багато її проліється. Будьте ж, сини мої, сміливими і хоробрими, бо ви для всього народу здобуваєте щастя, а народ же про нього мріє, а він же надіється». Знову в очах Македонихи виступили сльози, і стала вона ще блідішою. Першою помітила це Ніна Черкашина і вчасно підтримала знесилену Македониху за лікоть, підтримала мовчки, без втішливих слів, бо так само добре розуміла, як і Яків, що ніякими словами не заспокоїти її зараз, не втихомирити болю, що ятрить її зранене горем серце. «Мамо, будемо прощатися з батьком», глухо і болісно промовив Яків, і тієї останньої хвилини не забуде він повік. Мати тремтливою рукою гладила батькове лице, волосся, гладила без слів, без голосіння.
потім, не стримавшись, упали йому на мертві груди і забилися в риданні. Схилилися над труною багряні, пробиті кулями бойові прапори, прогриміли гвинтівкові залпи салютів, і останки героїв опустили в братську могилу. Полк Артема Черкашина, поповнившись слобідськими добровольцями та бійцями з партизанського загону, тієї ж ночі вирушив із Слободи на виконання нового бойового завдання. Восени на братській могилі Македониха посадила вишні, яблуні, кілька кущів буску і одне деревце пахучої черемхи. Епілог. Дорогою ішла худа, одягнена в чорне вбрання жінка. Вона звернула до залізної горожі, де буйно розцвіли кущі буску, молоді, вишеньки, яблуні і кучеряве деревце черемхи. Жінка сіла на лавочку, згорблена, мовчазна, поклавши руки на коліна. І ковалася в неї голова, можна було б подумати, що якийсь слобідський багатій поставив на могилі скорботний монумент страдниці матері. Це була Олімпіада Безсалиха. Сьогодні на Великдень вона вирішила тут зустрітися з Македонихою. Цвіли сади, і це цвітіння, і відчутний дух землі, що, пробудившись, живила соками коріння дерев та трав, і оце голубе небо з розкиданими по ньому хмаринами, тішили зір. Але душа її була оповита журбою, і цю журбу навівала на неї братська могила, в якій лежали бійці, що віддали своє життя за владу рад. Бриніли бджоли, збираючи з квітів ароматний нектар. Часом легкий, голублячий вітер, проникнувши сюди, шумів у яскравому листі черемхи, що вже розпустилася, погойдував білі віти яблунь. Пурхнула якась пташка, сховавшись у густому кущі агрусу. Упав з дерев хрущ і заплутався в соковитій траві. «Може, панахидку відслужимо?» Олімпіада здригнулася від несподіванки. Біля огорожі стояв Піп в обтріпаній вицвілій рясі. В руках у нього був мішок з дарами, зібраними на могилках за поминальне богослуження. Олімпіада мовчки дивилася на попа. «Запитую, може, панахидку відслужимо по вбієнних воїнах? Недорого візьму. Можу за карбованця, можу і за полтинник. Як захочете, по знайомству візьму дешевше. Хай їхні душі в оцей знаменательний день світлого Христового Воскресіння озрадуються, акі. Ти п'яний. Ти сам не розумієш, що верзеш», сказала тихо, але значуще Олімпіада. «Іди звідси». Піп, похитуючись, рушив собі далі. Прийшла до могили Македониха. Принесла цілу корзину квіткової розсади. І резиди дістала. «Дуже люблю, як вона пахне», сказала Олімпіада, вибираючи пучки молоденьких рослинок, що їхнє коріння дбайливо було вліплене у зволожений чернозем. Резида є, і коріння жоржини, кручені паничі, і красоля, і тюльпани. Всього дістала. Ось води принесемо з річки, та можна й починати. «Заждіть!» — гукнув жартома до жінок ставний юнак з густими кучерями золотистого волосся. «Заждіть, не переходьте нам дороги з порожніми відрами, а то невдача буде. Добрий день!» І таке скаже. Озвалася дівчина у вишневому платті, що його прикрасили собою дві довгі коси. «На гуляння, Таню?» — спитала Македониха, милуючись дівочою красою. «А то ж», відповіла весело, позирнувши на свого супутника, «оце зібралися побувати в лісі біля Мамбрійського дуба. Там красиві місця, багато фіалок, рясту». «Нарву тобі, Таню, от такий букет, слово честі. Що мені, хіба важко?» І в очах його, і в посмішці світилося неприховане почуття любові. «А я сама собі нарву.
Я ті місця теж добре знаю. Вони пішли собі далі. Молоді, красиві, а вслід їм дивилися жінки. І особливою гордістю світилися очі македонихи. Віриш, Олімпіаду, хоч і не рідні вони мені, а дивлюся я на них, і серце моє радіє. Володимир, Метеликів син, скоро інженером буде, а Тетяна хімічний факультет кінчає. На великому заводі їй роботу дадуть. Чула. Любить Кузьма Сукачов Тетяну, як рідну дочку, сказала македониха. Та і з полею вони живуть дружно. Хороша роботяща в нього дружина. Скільки в господній майстерні, а вона ними всіма керує. Треба кожній показати і навчити, а кращої за полі нема у нас, майстерниці. Золоті руки. Ти б подивилися, які узори вони вишивають. Глянеш очей, одірвати не можна такі красиві. Не кваплячись, вони принесли з річки води та й заходилися садити розсаду. Що тобі пише Яків? Поцікавилася Олімпіада. Добре живуть вони з дружиною. А добре. Все до себе мене запрошують. Він же директором заводу робить. А Ніна при тому ж заводі лікарем. А я так, гостювати гостюю та зовсім виїжджати. Мені свободи не хочеться. Тут народилася, тут он скільки літ. Забула похвалитися тобі. Донечко Бог їм послав. Там таке дитятко, мов картинка. Обіцяла Ніна приїхати влітку і онуків привезти. Понянчуся з ними. Добре, промовила Олімпіада. Я теж люблю дітей, особливо маленьких. Такі вони світлі, втішні. А за свого брата щось пише тобі невістка? Це ти про Артема питаєш? Про нього. Пам'ятаю, як він на могилі виступав, коли твого Андрія ховали. Добрий командир, бойовий чоловік. Він тепер у Ленінграді. На великому заводі працює інженером. Жонатий? Жонатий, дружина його хімік. Галиною звати. А була колись вона простою робітницею. А ще є в них син, Іван. Теж там. Вся сім'я на одному заводі робить. Повз братську могилу пару іконей, запряжених в тарантас, промчав Тирень. І македониха спитала, до кого ж це поїхав наш лікар? Відгадати не змогли. Багато людей, багато дворів, але ще не було випадку, щоб кому-небудь з хворих, які зверталися до Тереня за допомогою вдень чи вночі, він відмовив. Гримить про нього слава на весь район, і цю славу, загальну повагу і любов народу завоював комуніст Терень чесною, самовідданою працею. Македониха з Олімпіадою відпочили на лавочці. І треба ж було Трохиму Івановичу пройти повз них. Побачивши дружину, він кілька секунд дивився на неї, але не сказавши ні слова, пішов собі далі. Тільки надвечір Олімпіада повернулася додому. Вона дуже була рада, що не застала вдома ні чоловіка, ні дітей. Спати лягла рано, не чула, коли повернувся Трохим Іванович, де він був невідомо. Він давно вже не розповідає їй про свої справи. Але Олімпіада знала, кожної ночі, вставши з ліжка, Трохим виходив до світлиці, діставав скриньку, ховав срібло, вторговане від продажу цигарок. Олімпіада знала, що там же, у світлиці, зберігається в нього ще одна завітна скринька із золотом. Те саме вона схована, того ніхто не знав, часто прокинувшись серед ночі, не засвічуючи лампи, він, мов злодій, проникав у світлицю і, надійно закрившись там, виймав з тайника свій скарб. Тремтячими руками відкривав скриньку і кілька секунд, затаївши дух, дивився на метал, зібраний ним за багато років. Потім бережно і справжньою насолодою брав у руки монети, починав лічити. Згорблений, в одній білизні, він нагадував у такі хвилини божевільного. Трохим Іванович боявся дружини, боявся дітей. Недовірливий і обережний, не звіряючись ні на кого, він жив у своєму власному будинкові неспокійно.
переслідуваний вічним побоюванням і страхом, що Олімпіада чи діти можуть простежити і забрати золото. Особливо ж турбував його старший син, який своїм марнотратством нагадував покійного Олександра. Він так само вимагав грошей, і коли батько йому відмовляв, між ними відбувалися досить неприємні розмови, які найчастіше закінчувалися сваркою. Ображений грубістю сина, Трохим Іванович кричав на нього, тупав ногами, погрожував вигнати з дому. «Попробуй вижени!» — говорив зухвало син, і його очі світилися злобою. «Геть, мерзотнику, щоб духу твого не було в твої роки! Я вже сам гроші заробляв, а ти хочеш жити паразитом! З батька тягнеш, батько надійна крова! Запам'ятай так і більше не смій, зрозумів? Не смій більше просити в мене грошей!» Син, не поспішаючи, виходив з кімнати, насвистуючи пісеньку, а схвильований батько довго не міг потім заспокоїтись. Сьогодні вранці повторилася така ж сцена, і Трохим Іванович цілий день відчував у собі якесь тривожне занепокоєння. Діждавшись ночі, він тихенько прийшов до світлиці, зачинився там. Насувалася гроза. Перед вікнами шуміли дерева, спалахували короткі блискавки. Трохиму Івановичу здалося, що хтось добирається до його завітної скриньки. Ця несподівана підозра так вразила його, що він не в силі був поворухнутися, а тільки хапав ротом повітря, нагадуючи викинуту на берег рибу. Серце його стислося в передчутті якоїсь неминучої, страшної біди. Тремтячими руками відкрив потайний ящик, полегшено зітхнув. Все стояло на своєму місці. Так і померти можна, у кого слабе серце, а мені здалося. Він витер на лобі холодний піт, з приємністю відпочиваючи від пережитого тільки що потрясіння. Але раптом, як блискавка, в його голові промайнула думка. «Що ж я сиджу, може?» Наче гострий ніж всунули йому в серце. З рук випала скринька, не задзвенівши жодною монетою. «Убили, убили!» прошепотів він. Широко розкритими очима дивився перед собою, але нічого не бачив. Нічого не помічав, приголомшений несподіваним ударом. Сміх душив бакалійника, нервовий істеричний сміх, що перейшов у ридання. Не вірячи своїм очам, він підняв скриньку, тремтячою рукою обмацував спорожніле днище, ще раз переконуючись, що це не сон. Потім раптом зашипів. Вона украла! Страшний у своєму гніві налетів Трохим Іванович на сплячу Олімпіаду, схопив її за горло. «Віддай моє золото! Віддай, змія, віддай!» «Не брала я, не брала!» «Брешеш! Ти взяла! Ти, я пам'ятаю, для Олександра колись брала і зараз взяла! Пограбувала мене! Говори, куди дівала мої гроші, кому їх віддала, кому відповідай!» Нічого не розуміючи, безумний у своєї нестямі, він все сильніше здавлював горло. Ослабіла рука її, мляво звисла з ліжка. І ця гола рука вмить погасила в ньому лють. Він став біля неї на коліна, ловив її холодіючі пальці, благав: «Олімпіадочко, скажи, де моє золото? Адже роками я наживав його, моє воно, моє золото, я не буду тебе бити. Хочеш, дам тобі червінець, 3 червінці дав, тільки скажи, де шукати?» Олімпіада не відповідала. Налетів поривчистий вітер, за вікнами гойдалися і шуміли дерева, але він не чув їхнього шуму. Не помічав коротких і частих спалахів блискавиць, що розганяли на мить передгрозову пітьму. І раптом Трохим Іванович затих. Він почув виразний стукіт у ворота. І цей стукіт примусив його насторожитись. Хто це? Хто може стукати в такий пізній час? Вітер? Син. І ця думка, що з'явилася раптово, підвела його на ноги. Він швидко метнувся до кімнати, де лежали покотом діти, і при спалаховій блискавиці побачив. Ліжко старшого сина було порожнім. «А-а-а-а!» дико заревів Трохим Іванович,
Він украв моє золото, він! Нестямно ридаючи, вибіг на подвір'я, очинив хвіртку, очманіло глянув на людину, що стояла біля воріт. Трохиме, дозволь мені перебути в тебе грозу, сказав невідомий подорожній. У голосі його було щось знайоме, але, мабуть, не в добру годину потрапив він до хазяїна. Нічого не відповівши, Трохим Іванович кинувся бігти вздовж вулиці. Куди поспішав він? Чим стривожений, що трапилось? І тільки коли Трохим зник з очей, подорожній увійшов у дім, побачив на підлозі порожню скриньку, а крізь розчинені двері Олімпіаду. Привітався до неї, але вона нічого йому не відповіла. Спить? Напевно, спить. Бідно одягнений чоловік стояв посеред кімнати, дивлячись на вікна, шепотів. Боже мій, яка гроза! Яка страшна гроза! Потім він все ж вирішив підійти до Олімпіади, взяв її за руку. Рука була холодною. Лишатися в домі, де лежала покійниця, подорожній не міг. Він вийшов на базарну площу, влаштувався під навісом крамниці. Небувала злива пронеслась над слободою, гриміла в шибки вікон, шуміла в дощових ринвах, вирувала в каламутних потоках води. А коли вона вщухла, і сизі хмари вітер одігнав на схід, бородатий чоловік пішов безлюдними вулицями до станції. Була пізня ніч, ніде ні вогника, тільки по дорогах дзюрчали струмки води, збігаючи до річки. Недалеко від слобідських хат щось біліло. Чи ряднину хто загубив, чи буря, зірвавши з тину полотняну сорочку, однесла аж сюди, і тут настигла її злива. Прояснилось небо, сяючи міріадами зірок, виплив із-за хмар повновидий місяць. В його світлі було видно людину, що непорушно лежала на дорозі в самій білизні. Невже пограбували, а потім забили. Подорожній, уповільнюючи кроки, ні на хвилину не відривав уже очей від мерця. Підійшовши ближче, він пізнав Трохима Івановича. В розплющених очах його так і застигла навіки ненаситна жадність. Схилився над ним подорожній, поцілував лоб і сказав: «Прощай, брате!» Ні ран, ні крові на трупі не було. Помер він, очевидно, від розриву серця. Лук'ян постояв біля нього з хвилину, а потім рушив далі, де маячили вогники станції. До неї поспішав він, щоб на світанку виїхати звідси назавжди. Лук'ян шастав по країні, шукаючи для себе підходящої роботи і заспокоєння. Та спокою ніде не знаходив. Нові радянські порядки, що їх радо сприймав і відстоював трудовий народ, викликали в Лук'яна скажену лють, бо вони, оті порядки, гасили останні надії і віру в повернення старої влади. Все більше, приглядаючись до життя, Лук'ян розумів, що вже до віку йому не стати таким хазяїном, яким він був до революції. І це розуміння власної безвихідності ще дужче лютило його. Мав Каїн, блукав він по оновленій землі, безсилою своїй зненависті приречений минучої загибелі. Місячне сяйво заливало дорогу, блищала вона калюжами, а спереду маячило самотнє дерево, освітлене місяцем. Далеко, за слободою, чорніла смуга свинцевих хмар, час від часу її пронизували блискавки. Лук'ян стежив за ними, і його сухі губи ледве чутно вимовляли: «Гроза, страшна гроза!» А в цей час у своїй хатині край стола сиділа македониха, поклавши руку на серце. Болить воно, ниє, завмирає. У хаті душно, хоч вікна й розчинені. Посиджу, мабуть, у дворі на свіжому повітрі, може мені легше стане. І Варвара виходить з хати, сідає біля клумби квітів, посаджених її руками. Вони чисті, омиті дощем,
виблискують в сяйві місяця міріадами грайливих іскор. Вони духмяно пахнуть, розливаючи навколо ніжний аромат цвітіння. Звідкись налетів, мов бродяга бездомний, ручки й вітер. Вдарив по верхів'ї сусідської тополі, і в ту ж мить рясно-рясно залопотіли по листках дощові краплини. Кілька їх упало і на одяг, і на руки македонисі. Та промчав кудись вітер, і знову заспокоїлась тополя. Нерухома тінь від неї лягла через всеньке подвір'я, зачепивши краєм квітникову клумбу, осяєну повновидим місяцем, що її цвіт не втрачав своєї краси навіть уночі. Македониха дивилася на ту красу, вдихала приємний аромат, відчуваючи, як поволі затихав, утихомирювався біль старого спрацьованого серця. На дворі ясна ніч, тиша. Стало пахучим і свіжим.